Велетенський дзвін, що височить край дороги у селі Григорівка, задумувався як символ єднання Обухівського району, процвітання усіх його населених пунктів, шана і слава кожного жителя Малишкового краю. Такий дзвін – другий в Україні і світі після того, що знаходиться у Мгарському монастирі в Прилуках. Вітальне слово з приводу відкриття пам'ятника єдності, як тут же з чиєї легкої руки охрестили монумент, тримав один з ініціаторів його спорудження Анатолій Шафаренко. Він зазначив, що ця подія – результат спільних зусиль. Рішенням Григорівської сільської ради з підтримки районної влади встановлений цей монумент в честь заснування села Григорівки, а воно засновано у 1506 році і безумовно до святкування соборності територіальних громад Обухівського району, який був утворений в 1928 році. Зупинився голова райради і на символічному значенні пам'ятника, що закладене і у цілісній композиції, і в кожному її елементі. Це символ нашого єднання, символ нашого духу, символи українства. Аж всі часи, починаючи з 8 століття, дзвін був, це дзвін оберіг, дзвін був попередник, дзвін був радості, дзвін був печалі. І тому зараз ми на теренах Обухівського району встановлюємо цей пам'ятник, відкриваємо. Прикрашають великий дзвін 12 малих, адже це число здавна вважається сакральним – 12 місяців, 12 апостолів. На ободі дзвона незабаром з'являться 24 герби населених пунктів району, 25-й увінчає монумент. Цей дзвін, на думку промовця, має навчити нас пишатися своїми пращурами та дбати про нащадків. І прийдуть часи, впевнений в цьому однозначно, прийдуть після нас люди, але вони будуть мати надбання ті, які ми зараз утворили. І чому я з великою радістю говорю вам всім вдячність, слова подяки, хай вам щастить, хай у вас на лівому, на правому плечі знаходиться завжди ангел-охоронець, рахує ті добрі справи, які ви робите на протязі свого земного життя. І коли прийде той смертний час, коли ви станете перед Господом, щоб ви могли сказати: «Я не був святим, але я намагався ним бути». Кілька слів з приводу події сказав і Григорівський сільський голова. Цей дзвін, вважає він, буде постійним нагадуванням про те, скільки ще треба зробити. А також подякував тим, хто допомагав у створенні пам'ятника. Я хотів би трошечки зупинитися на тому, чия ідея була поставити оцей пам'ятний знак соборності України, соборності Обухівського району, соборності наших територіальних громад. Це в першу чергу Анатолія Миколаївича Шафаренка, Олександра Івановича Клименка, Віктора Костянтиновича Остринського і депутатського корпусу нашої Обухівської районної ради. А потім вже підключилися і ми. Це перш за все товариство «Світанок», тому що товариство «Світанок Плюс» в особі голови товариства Гелія Володимира Михайловича, він надавав кошти. Кошти надавали і наші депутати, наприклад, Кравчук Юрій Петрович, наше підприємство відгодівельний, ну, по-старому відгодівельний, «Біокор Агро», це Віктор Миколаївич Сундіков, лісовий Анатолій Вікторович та інші. Тобто всі не були осторонь. Після урочистого перерізання стрічки монумент освятили і провели молебен. Як виявляється, церква повністю підтримує створення таких пам'ятників. Якщо ми з Богом, то повинні бути в мирі. І тому цей монумент єдності якраз нехай буде символом того, що ми разом, ми не роз'єднані, ми в одній вірі, в вірі православній, християнській, сповідуємо одного Бога. І усі присутні цю єдність, принаймні між собою, таки відчули. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Барт», Григорівка.